А волейбольна корида на користь українок або фінал Євроліги прийматиме Івано-Франківськ у напружному півфінальному матчі. Жіноча збірна України, хоч і поступилася на виїзді команді Іспанії з рахунком 2-3, проте вийшла у фінал Євроліги 2017. Отже, своє головне завдання здобути петівку у фінал. Збірна України виконала. А також залишила сили на матч проти Фінляндії у вирішальній стадії турніру. Адже після Іспанії українська дружина вирушила до Скандинавії, де 5 липня відбувся перший фінальний поєдинок проти команди Суомі. Він закін... Чиса переконували перемогу Україну з рахунком 3-1. А вже 9 липня на рідному майданчику в Івано-Франківську підопічні Георія Гігізарова спробують дооформити те, що зробила наша чоловіча збірна виграти жіночу Євролігу. Початок матчу у манежі коледжу фізичного виховання о 19-й годині. Нагадаємо, що обігравши в одну калитку збірну Македонії у фінальному протистоянні з рахунком 3-1, чоловіча збірна України стала переможцем престижного турніру Євроліги 2017 та ще й здобула єдину путівку до еліти світової когорти. А євроліги, так би мовити, з першого ж заходу став і переможцем, добившись найвагомішого успіху у 24-річному літописі своєї історії. 4 липня в селі Ямниця, що поблизу івано Франківська, відбувся товариський матч між футбольним клубом Прикарпаття та Тернопільською нивою. Для підопічних Володимира Ковалюка цей поєдинок став заключним на етапі підготовки до старту сезону 2017 2018 років. А відразу слід зауважити, що франківці грали на фоні значних фізичних перевантажень. які хлопці отримали під час навчально-тренувальних зборів, що тривали в Яремче з 26 червня. Відчувала, що команда встигла заскучити за футболом і прагне продемонструвати цікаву та видовище. Гру чудово взаємодіяли на флангах вепрек з Янушем та бочку з Гуменюком. А у гравців часто густо банально не вистачало сил виконувати задумане у першому таймі? Рахунок з пенальті відкрив Володимир Борошкевич. А на початку другого, підключившись до атаки, його подвоїв Василь Дербах. Під завісу зустрічі тернопілянам вдалося забити м'яч престижу. Радує повернення на поле після травми Романа Дитка. Також повернувся до команди і Владислав Приймак, який продовжив контракт з Прикарпаттям та виступатиме саме за івано-франківську команду. А 7 липня. Івано-франківці проведуть матч дружби з командою учасників АТО. А й днями спортивний директор Прикарпаття Микола Татарин відвідав професійну футбольну лігу та зареєстрував контракти футболістів. Таким чином, Івано-Франківський футбольний клуб став одним з перших в Україні, що офіційно заявився до участі у чемпіонаті та розіграші кубка сезону 2017-2018 років. У порівнянні з минулим сезоном в складі команди є зміни. Поповнили ряди франківців. Захисники Віктор Данищук та Віктор Яневич. Півзахисник Ярослав Конкольняк на. Падник Роман Кузьмин та воротар Юрій Семенів натомість не буде в новому сезоні у складі прикарпатців голкіпера Миколи Плетеницького та захисників Ярослава Сем'янчука та Дмитра Гапончука. Загалом у складі команди Володимира Ковалюка 23 виконавці, більша частина з яких мають серйозний досвід виступів на всеукраїнській арені. Додамо, що офіційно сезон для прикарпатців розпочнеться у білі церкві, де 9 липня, в рамках попереднього етапу Кубка України, наші футболісти зустрінуться з місцевим арсеналом Київщиною. А згідно регламенту змагань, перший попередній етап. Кубка України складається з одного матчу. Футбольний клуб Оскар з підгір'я не так давно завершив свій дебютний сезон на всеукраїнському рівні. Команда стала переможцем першого кола аматорського чемпіонату України та довгий час боролася із майбутніми тріумфаторами змагань за першість в групі. Утім, на кінцевому етапі змагань, як кажуть у Оскарі, команді не вдалося розрахувати сили на всю турнірну дистанцію, а також не вистачило терпіння у відповідальний момент. А отже, команда посіла підсумкове третє місце. Наразі на Богоричанський колектив чекають серйозні зміни. Частина досвідчених футболістів залишає Оскар. Через значне скорочення фінансування в новому сезоні клубу доведеться повертатися до обласних змагань. Можливо, кажуть, в другій лізі гратиме колектив із підгір'я. Утім, багато тут залежатиме зараз від районного керівництва. Розглядається можливість об'єднання зусиль клубу із можливостями, які обогречанах і районної влади та створення єдиної команди. Тоді спільним проектом буде можливість виступати у першій обласній лізі. Десятеро юних ураганівців вибрали медалі на престижному турнірі у Італії. Минулого тижня, 25-30 червня, у Італії відбувся великий міжнародний футзальний турнір Монте Сильвано футзал Кап, у якому дитячі та юнацькі команди з 11 країн визначали найсильніших одразу в шести вікових категоріях. У п'яти з них грали українські команди, представлені харківським клубом, майстер м'яча і чотирма юнацькими збірними України. У підсумку наші юні футзалісти завоювали два золота і дві бронзи. Приємно, що до успіхів синих долучилися аж десяти районних Анівців, а зокрема, семеро з них Петро Синюк, Маріан Масевич, Олег Негела, Владислав Завертаний, Андрій Душинський і два голкіпери Дмитро Шіпчак та Володимир Натков у складі збірної Ю-17 стали бронзовими призерами турніру, здобувши п'ять перемог над італійськими та іспанськими командами. А поступилися тільки іспанському, мові стар інтеро у півфіналі в серії після матчевих пенальті. Натомість юнацька збірна України ю 15 заслужно здобула золоті медалі, вигравши в Італії усі поєдинки з загальним рахунком тридцять у п'яти матчах турніру. Ураганівці Віктор Русин, Роман Роїк та Олександр Дичук забили по 5 голів. А крім того, Русин отримав приз кращого гравця турніру у категорії Ю 15 Харківський локомотив офіційно знявся з екстраліги. Неодноразовий чемпіон України Володар Кубка і Суперкубка України з футзалу Харківський локомотив в наступному сезоні не візьме участь у чемпіонаті України серед команд екстраліги. А відповідні документи про це рішення керівництва клубу відправлені в Асоціацію футзалу України. З 1 липня всі гравці і тренерський штаб отримали статус вільних агентів. На жаль, криза локомотива закінчується найбільш вирогідною та негативною кінцівкою. Нинішня команда розформовується і знімається з екстраліги. Хоча раніше і очікувалося, що ситуація все-таки вичерпає ПСБ і клуб існувати медалі, хоча б в статусі учасника першої ліги. Харківський локомотив є одним з найбільш здолованих клубів України. Тричі поспіль вигравав золоті медалі чемпіонату України, двічі срібні і двічі бронзові. Також залізничники три рази вигравали Кубок України і чотири рази поспіль Суперкубок країни. У минулому сезоні локомотив вперше за останні п'ять років не вийшов до фіналу Екстраліги, а півфіналі плей-оф поступився Продексімо. У скороченій бронзовій серії столичним хітом підопічні Євгена Рівкіна боролися за третє місце. Також локомотив став лодра. Кубка України у фіналі перегравши все той же хід. Додому із бронзою збірна України із жіночого баскетболу завітала до Івано-Франківська, щоб поділитись враженнями від чемпіонату світу 2017. Спортсменки кажуть, хоча цьогоріч перемогти не вдалось, своїм третім місцем цілком задоволені. Тож тепер сумлінно проводять роботу над помилками, адже попереду у дівчат запекла боротьба за можливість представляти Україну на Олімпійських іграх у Токіо. З Нідерландами правда було дуже тяжело, тому що вони дуже е, зіграні. Они в основном не играют в 5 на 5, они играют только 3 на 3. И поэтому они уже знают больше перспективу, как что. И было очень трудно, правда, с ними. Но мы боролись до конца все. А насчет Олимпийских игр, конечно, мы будем настраиваться, и мы хотим как бы тоже с медалями приехать, порадовать всех. Головний тренер команди розповідає, Україна могла би бути у фіналі, якби не суддівська помилка. Адже збірній Угорщини зарахували закинутий після сигналу м'яч. Якби перемогти Україні не завадили, дівчатам довелося б зійтись у двобої за золото зі збірною Росії. Ця бронза, вона трошки має вже таке вагоміше значення, тому що сталася така історична подія. 9 червня баскетбол 3х3 був включений в програму Олімпійських ігор. Тобто це вже бронза в дисципліні Олімпійського. Ну в Олімпійській дисципліні могли бути і в фіналі, була така і гра півфінальна з збірною угорщиною. Ну, десь несправедливість, та яка була там суддівського корпусу. Потім її визнали вже всі тренера світу. І от уже судді, скажу так, вкрали в Україні фінал. На зустріч завітала також і прикарпатська спортсменка Христина Береза, котра здобула срібло на чемпіонаті світу із вільної боротьби. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.